У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Уже 1055 людей, хворих на коронавірусну інфекцію, зареєстрували на Франківщині. За добу діагноз підтвердили 18 прикарпатцям. Приблизно 30% пацієнтів, у яких виявили COVID-19, перебувають на самоізоляції вдома та лікуються під наглядом сімейного лікаря. Про це сьогодні на брифінгу повідомила заступниця голови облдержадміністрації Марія Савка. Жодної смерті хворих, у яких діагностували COVID-19, не зареєстрували на Прикарпатті за минулу добу. На цій карті ви бачите, де і скільки хворих є в районах Прикарпаття. Щодо кількості одужалих, вона збільшилася. За добу діагноз «здоровий» поставили 22 жителям області. Загалом 126 прикарпатців вже вилікувалися від COVID-19. На Прикарпатті зупинили роботу деякі контрольно-пропускні пункти, які були розташовані на межах області. Таке рішення ухвалила комісія з надзвичайних ситуацій. Про це повідомила заступниця голови облдержадміністрації Марія Савка. Зокрема, вже немає КПП на території Галицького, Городенківського, Рогатинського районів, а також у місті Булехів. Що стосується адаптивного карантину на Прикарпатті, то остаточного рішення поки що немає. Наразі ми очікуємо оприлюднення відповідної постанови Кабінету міністрів, після чого буде проведена регіональна комісія СТЕП-ІНЕС, якою будуть прийняті відповідні рішення в залежності від динаміки захворюваності в області, а також висновки головного санітарного лікаря нашої області. Нагадаю, що контрольно-пропускні пункти на кордонах Івано-Франківщини почали працювати з 7 квітня. Контролювали в'їзд людей на Прикарпаття на пропускних пунктах у Болехові, Рогатинському, Тлумацькому, Городенківському, Снятинському, Косівському, Верховинському районах та на Яблуницькому перевалі. Зупиняли тільки ті автівки, які заїжджали в область. Понад 163 мільйони гривень виплатила Національна служба здоров'я України 64 лікарням Прикарпаття, які надають екстрену та спеціалізовану допомогу. Виплати надавали за квітень у межах програми медичних гарантій. Про це повідомили вчора на брифінгу НСЗУ. У Івано-Франківській області найбільші суми нарахувань за контрактами з НСЗУ із комунальних закладів отримали обласна клінічна лікарня – 19 мільйонів гривень та Коломийська центральна районна лікарня – 10 мільйонів гривень. Щодо пріоритетних послуг, то найбільша кількість лікарень, які надаватимуть медичну послугу при гострому мозковому інсульті, знаходяться на Івано-Франківщині. Їх є 14. На Хмельниччині є 13. А тих, які надаватимуть медичну допомогу при пологах, рекордне число – 28 знаходиться саме на Львівщині. Одноразову матеріальну допомогу виплатять медикам міста. Таке рішення сьогодні ухвалили 19 членів міськвиконкому. Гроші отримують ті працівники, що не були включені до переліку тих, хто лікував хворих на коронавірус. Питання від керівників чотирьох закладів – це обласна клінічна лікарня, центральна міська клінічна лікарня номер 1, і наш центр первинної медичної допомоги. Є ще 190 чоловік і десь орієнтовна сума 570 тисяч гривень. Понад 1000 костюмів, 6,5 тисяч захисних щитків і 77 тисяч масок-респіраторів. Такий вантаж засобів індивідуального захисту для медиків привезли сьогодні на Прикарпаття. Про це розповів голова обласної державної адміністрації Віталій Федорів. Індивідуальні медичні засоби отримали із Києва. Їх придбали за гроші благодійних організацій на звернення Офісу президента і Кабміну. Це надзвичайно важливий вантаж. Вже з вівторка всі заклади охорони здоров'я будуть отримувати, оскільки йде ще комплектування, розгрузка і засобів захисту, наші лікарні 12, вони забезпечені щонайменше на місяць, вже в повній боєготовності, як кажуть. По вулиці Коновальця у Івано-Франківську вчора трапилася дорожньо-транспортна пригода. За словами речниці патрульної поліції в області Христини Мирегліт, 30-річний водій Міцубіші, житель Івано-Франківська, намагався обігнати автівку, яка повертала з порушенням правил, та в'їхав в електроопору. В автівці було двоє пасажирів, один із них госпіталізований до лікарні. Водій, керуючи Міцубіші Карізма, рухаючись по вулиці Коновальця з напрямку села Щугалівка, спереду побачив автомобіль «Деоланос», який почав рух, заїхавши на смугу зустрічного руху, тим самим заїжджаючи на автозаправку. Водій Міцубіші з метою уникнення ДТП виїхав на смугу зустрічного руху, де його почало заносити і закинуло в електроопору, наслідок чого транспортний засіб отримав механічні пошкодження.
Івано-Франківськ відзначає 358-му річницю від дня заснування. Святкуватимуть День міста в онлайн-режимі. Відбудуться нічні кування, виставки, вікторини, творчі вечори та богослужіння. Міський голова Руслан Марцінків повідомляв, що онлайн-заходи до річниці Івано-Франківська транслюватимуть в ефірі місцеві телерадіокомпанії та у соцмережі Фейсбук. Із нагоди Дня міста сьогодні нагородили подяками міського голови 12 учасників волонтерської групи «Довези медика, порятуй Україну». Відбулося це перед засіданням виконавчого комітету міста. За 50 днів роботи, ну, по таких приблизних підрахунках, від 7,5 до 9 тисяч медиків ми перевезли. Так що, думаю, це велика робота, але все завдячує хлопцям, тому що без них ми б нічого не зробили. Ну і, звичайно, владі також допомагає нам. Підвозити медиків на роботу учасники волонтерської групи «Довези медика, порятуй Україну» почали від початку карантину. За словами засновника, група налічує майже 1500 людей. Із 10 травня на Івано-Франківщині розпочнуть виплачувати допомогу на дітей віком до 10 років для приватних підприємців, що відносяться до першої та другої групи платників єдиного податку. Про це сьогодні на брифінгу повідомила перша заступниця голови обласної державної адміністрації Марія Савка. Виплачувати їх будуть під час карантину та один місяць після нього. Галина Марічин поспілкувалася з місцевими підприємцями, аби дізнатися їхню думку щодо такої допомоги. Юрій Лучин – співвласник та керівник магазину зі спортивним спорядженням Івано-Франківську. Підприємець розповідає, що ще думає, чи буде подавати документи на допомогу від держави. Ми зараз обговорюємо цю ситуацію, але ми б краще обговорювали ситуацію, коли нам дали можливість, коли ми є закриті пом'якшення податкового навантаження і все ж таки можливість якоїсь певної роботи. Тому що ці виплати, наприклад, в мене дитина до 6 років, вона складає виплата 1700 гривень, то вона навіть не покриває оплату ЄСВ і єдиного і податку за себе, тому що там в районі 2000. Да? Тобто можна сказати те, що ми заплатимо державі, нам хочуть ніби повернути і сказати, що вони нам допомагають. Приватна підприємиця Марічка Артиш – власниця фірми, яка надає консалтингові послуги. Вона відноситься до третьої групи підприємців, які не входять до переліку тих, хто отримує виплати від держави, хоч і має дитину до 10 років. Там є моменти по об'ємах, які ФОП може залучати там на свій рахунок, та? І скільки він може працевлаштувати. Але, для прикладу, ФОП другої групи може там найняти 10 людей, я, як ФОП, третьої групи можу наняти більше, але я їх, наприклад, не маю найманих. Ну, є виробництво, де ФОП на другій групі дає 10 працівників, воно більше в десятки разів за мій бізнес, де я є одна. Але в мене третя група, яка просто дозволяє працювати з юридичними особами, тому я тут логіки просто не бачу. Перша заступниця голови Івано-Франківської облдержадміністрації Марія Савка на щоденному онлайн-брифінгу повідомила, що заяви від підприємців почали приймати з 5 травня. Документи на призначення допомоги на дітей можна подати як в паперовому, так і в електронному вигляді. Допомога на дітей фізичним особам-підприємцям призначається з місяця звернення одному з батьків, опікуну, який зареєстрований як фізична особа-підприємець, на кожну дитину до досягнення неї 10-річного віку включно, та виплачується в розмірі прожиткового мінімуму на дітей віком до 6 років 1779 гривень, на дітей віком від 6 до 10 років 2218 гривень. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Фестиваль «Атномоди Крайка 2020 проведуть сьогодні у Івано-Франківську. У прямому ефірі покажуть нові колекції одягу прикарпатських дизайнерів, які працюють із вишивкою і традиційними техніками пошиття одягу. Проєкт «Крайка» вже 3 роки, його підтримав Український культурний фонд. Транслюватимуть фестиваль на фейсбук-сторінці проєкту «Крайка» о 19:30. Про це нам повідомила організаторка фестивалю Наталія Бартків. Цьогоріч у проєкті візьмуть участь 7 дизайнерів. 4 дизайнера, які вже працювали з нами, і 3 студентки, майстрині, які будуть представляти свої нові колекції. Що нового? Нового буде формат лайв. Ви можете зайти на нашу сторінку Facebook і зразу долучитися до показу. Це буде динамічне відео, яке буде допоможе глядачам побувати на показі, тому що минулого року навіть не всі змогли побувати на нашому показі через те, що ми знаходимося в Івано-Франківську, а ми вже маємо поціновувачів не тільки по Україні, а з цілого світу. Наразі це всі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск о 19:00 для вас проведе моя колега Діана Коржук. Бережіть себе.